Но число загиблих у аварії літака у Тайвані досягло 19 людей. Нагадаю, літак впав у річку прямо посеред міста. Лайнер авіакомпанія TransAsia здійснював аварійну посадку. На момент падіння на борту знаходилося більше 50 людей. За попередню версію літак зачепив автодорожне місце, і у річку. На місці події працює група рятувальників.